У суботу, 28 січня, у Сіті Квадраті, завдяки нашим волонтерам, зокрема Ользі Мельник, у гості до юних славутичан приїхав чудовий зоряний пес Патрон. Причому, судячи з пожежної машини, що стояла поряд з кафе, до цього приїзду мають безпосереднє відношення ДСНСники від пожежної частини Славутича. Про це дітей це хвилювало найменше. Головне, що в цей час вони змогли протягом години поспілкуватись з двометровим псом Патроном. А танцювати? А співати? Супер! Ну і без улюбленої пісні це ж неможливо. Ще діти могли підійти до патрона, потримати його за носа і загадати бажання. Правда, для цього довелося вистояти серйозну чергу. Найцікавіше, що більшість юних славутичан загадали, щоб Україна виграла якнайшвидшу перемогу України. Коли ще вдасться потанцювати з псом Патроном, якого видно здалеку, з будь-якого куточку Сіті Квадрата. Ближче до фіналу славутичанка Валентина подарувала псу Патрону конверт з автографом його прабатька, який тут же розіграли на аукціони. Виграла ставка всього 200 гривень, яка увійшла до загального фонду на потреби ЗСУ, які збирали в цей день. Про загальну суму коштів розповімо пізніше. А це щасливий славутичанин, який виграв конверт з автографом пса Патрона. Наближимо перемогу! Так!
А ще була фотосесія. Але найголовніше, діти були щасливі, бо танцювали з псом-патроном, як у мирний час.